Цю пацієнтку травматологічного відділення Тячівської райлікарні зараз готують до оперативного втручання. Та спершу потрібно пройти певні види діагностики, кажуть лікарі. Обов'язкове обстеження на рентген-апараті. Мілково-ступневий суглоб, застарівша травма, пошкодження сухожилля, але є підозра, що є в нас перелом. Для обстеження використовують сучасний рентген-апарат, СДУГУ та електронно-обчислювальний прилад. Це обладнання в закладі з'явилось зовсім нещодавно. За словами медиків, якщо подібне обстеження на стаціонарному апараті триває близько 20-30 хвилин, то на ЕОПі рентгенограму можна отримати відразу. Залишається в пам'яті комп'ютера, також можна на дискові, а також дає можливість працювати на принтерові, на бумазі. Оцінили переваги такого експрес-обстеження і самі пацієнти. Добре, що дали таке людям, що годні видіти наперед, що людині є. Тож на екрані лікарі вже бачать результати обстеження і роблять висновки щодо подальшого лікування. Хвора готова до оперативного втручання з приводу розриву ахіла для пластики ахілового сухожилля. За словами медиків, СДУГУ будуть використовувати не лише для передопераційного обстеження хворих. Головне, його використовуватимуть під час оперативних втручань. Цей апарат дає можливість онлайн або, скажімо, під час операції проводити контроль стояння металоконструкцій або репозиції уламків під час репозиції переломів. Якщо ми працюємо на стаціонарному рентген-апараті, на це уходить десь порядка 20-30 хвилин, а так на протязі декількох хвилин. Придбаний апарат дозволить своєчасно поставити діагноз та вирішити питання про необхідність оперативного втручання та прискорить післяопераційне обстеження. За рік у нас 7200 хворих було по травматологічному пункту, із них приблизно 1500 переломів. Таких, що треба оперативного втручання, біля 220 операцій зроблено в операційній. За словами головного лікаря Тячівської райлікарні Федіра Яринича, придбання такого обладнання – це позитивний крок для зміцнення матеріально-технічної бази закладу. СДУГУ вдалося придбати завдяки сприянню народного депутата України Василя Петьовки, який звернувся до Кабміну щодо виділення коштів. Ми отримали завдяки Василю Васильовичу Кабміном було виділено 1 500 000, і Іван Іванович Тячівської громади було виділено 500 тисяч. Всього 2 мільйона, а вартість апарата 1 946 000. По тендеру прийшла процедура тендера. За словами голови Тячівської райдержадміністрації, лікарі повинні працювати в хороших умовах і на якісному обладнанні. Це дозволить утримати фахівців на своїх робочих місцях. Якщо нема відповідної апаратури, спеціалісти куди? Ну, тікають від нас, говоримо відверто. А так нам треба її зберегти тут. Тому що наше завдання, щоб була якісна медична допомога.